За несплату платіжок блокують рахунки. У такий спосіб у Луцькій громаді розпочали боротьбу із боржниками за послуги із водопостачання. Таких було чимало ще задовго до повномасштабного вторгнення – близько 5% від усієї кількості споживачів. Здебільшого це платоспроможні люди або ж ті, які ведуть асоціальний спосіб життя. Луцькводоканал намагався боротися із ними різними способами. Це були сповіщення, попередження, візити та детальне інформування. Втім, безрезультатно тепер із боржниками працюють приватні виконавці. Ми максимально велику кількість подаємо позовів для того, щоб фіксувати заборгованість в судовому порядку. А далі ми вже передаємо на приватних виконавців в основному. Враховуючи, що зараз велика кількість споживачів і фактично всіх людей вони використовують банківські картки, рахунки в різних банках. Приватний виконавець дуже швидко бачить всі рахунки, дуже швидко може накласти арешти. Тобто все блокується і людина тоді відразу вимушена, кажуть, вже провести оплату за ті послуги, які вона отримала.